Після взриву Каховської ГЕС нас було затоплено, наші будинки постраждали, майно теж постраждало. Ми залишились без нічого. Все майно ми вивезли на сміття, вже, звісно, будинок вичистили. Швидко вода заходила, ну ми такої води не чекали. Ми не чекали такої води, і що так буде, що так. А вода ж заходила швидко. Ми коли пішли з двору, вода прямо видно на глазах була, затікала в двір. А утром ми вже прийшли сюди, ми тут не ночували, ми пішли десь пів дванадцятої ночі. То вода зайшла в двір, а прийшли ми о 6 ранку, то ми вже по пояс були в воді. У нас будинок затопило майже ну, сантиметрів 15 до стелі. Тут вода повністю була, тут впало все. А у будинку тут видно, де вода, по які пори була. От ці спори була, оце була, все це вода. Все це зруйнувалося, от перестінки всі. Всі, все майно тут плавало, де є, яке що було в нас, ну майно, деякі речі ми забрали, звісно, а меблі залишилися тут, то все викинулося. Я так як дивлюся на свій будинок, дуже важко його відновити. Ми думаємо, якби знайшлися якийсь підрядчик такий, щоб вони прийшли, демонтаж зробили цього будинку і звели новий. Ну, це волонтери, це велике щастя надо мати. Мабуть, нове житло. Кошти, щоб шукати кошти і купити нове житло, тому що його відновити. Ми два пенсіонера тут живемо. Ну, ви розумієте, що це от стіна лопнула, вона все ця стіна, вона лопнула, її треба повністю руйнувати і ну, будувати. Ну, це великий, велика праця і великі кошти. Вичистили, це все було завалене глиною, це все глина, каміння, це все вичистили. Нам волонтери допомогли, от все це вичистити. Це ж все, оце все впало. Тут стояв перестінок, він упав. Тут було, це все вивезлися. Уже ми вивезли і глину. Це що вже останнє витягли, це вже залишилося дрова. Це не меблі, це вже дрова, це так, що осталося. А так ми все вивезли. Нема. Ну, воно все, по-перше, вода грязна, воно все вонюче. Воно все порозкисало, воно все порозмокало, ну, ніяке. А тут все це була вода, будинок, воно видно по стіні, у нас метр три з половиною це була вода тут у нас. У нас все це завалилося, це нанеслося комиша водою, це все це було у воді. Колодязі, городи. Ось город і метрів 3-5 і річка. Спочатку ми побачили в річці підйом. Бачили, як вона піднімалася за огородом, в огороди прийшла. А вже 7-го вечора вона прийшла до нас у двір. Ми почали вивозити спочатку господарство, а коли вже вона отут у дворі, то ми стали вже самі виїжджати, вивозити, ну що могли схватити там, якусь техніку, яку змогли підняти. І вона тільки стала заходити у нас височенько, то в хату тільки так по косточку стала заходити, то ми вже по воді стали виносити, ну що могли. Не змогли винести меблі, бо ну, важкі, а ми вже вік такий. Щоб хтось допоміг, у всіх така проблема. Всі старалися своє винести. Дуже допомогли нам, приїхали з церкви брати з Кривого Рогу, перший день попрацювали, повиносили меблі, там і стінка, і шкафи, і тумбочки, і кухонні ці всі. Меблі. Зараз з Одеси працюють у нас теж віруючі брати. Вони
оббивають до камня, сушать стіни і ламають те, що сьогодні доламали там перестінок, бо він отако шатається. Ми приїхали, обміняли. Вклали, звісно. Це таке вентилятор, вони включають і сушать стіни. Ну, поки зараз оце роботи, поки вивозить, ще є що вивозить, да, підготовка йде. Я вірю, що ми до зими будемо в обновленому, гарному будинку жити. Вище дверей отако була водичка, вище вікон. Ну, якось воно хорошо видно. Ось сюди вже все видно, ось попода зелено, ось рівно над вікном, скільки там, сантиметр 2-3. Вода стала відходити, то воно висихало і запах уходив. Ми, в принципі, нічого не робили. Це, що вивозимо, вже тут одну кучу вже вивезли. Витягували, тепер я не знаю, що в них. Було затоплено будинок, так, трошки не під вікна. Ну, а так усе, усе було затоплено. Видно ж воно, поскільки була вода. Бо це ж усе ж було таке вводіння. Обдираємо, сушимо. Полоно, бачите, що робимо? Здираємо, тому що. Ну, так, ну що, погрібі викачуємо, з колодязів викачуємо воду. Город опять перебили, тому що все, що було, нема нічого. Все робимо самі, а що ж? Нема кому. Обробляємо поки таке от хлоркою розцей, провітрюємо, щоб трошки ж грибок, оцей якось запах. Запах, звісно, страшний. Страшний запах. Ну, а так, що можемо, те робимо. Ну, поки за стройматеріалами в нас затримка. Нема стройматеріалів ще в нас. Гіпсокартон надано. Холодильник ми тільки вивезли, вспіли. Вивезли холодильник, тут цілий остався, телевізор. О, один телевізор, звісно, пропав. Духовки попропадали, таке включила в розетку, воно як бабахнуло.